біля Тернопільського архікатедрального собору автобусом. За моєю спиною сьогодні 80 дітей. Учасників російсько-української війни вирушають у селище Славське, повідомив волонтер Василь Конько. Віолетта Чирик приїхала з села Осівці Бучацького району. Каже, про поїздку дізналась в інтернеті. Я вже не перший раз, тому я знаю, що буде дуже круто. Дуже класна компанія, тому відпочинок буде супер. На відпочинок Віолетту відправляє мати. Є якісь трепети, переживання, але в такі руки я віддаю дітей і цих, що їдуть, і свою дитину. Я сподіваюся, що все буде дуже добре. В автобусі діти віком від 2 до 18 років. У Славському вони перебуватимуть 10 днів до 5 березня. Катерина Матвійків розповіла, що бере з собою на відпочинок. Теплі речі обов'язково, особисту гігієну і гарний настрій. Координатор волонтерського об'єднання «Схід та Захід єдині» на Тернопільщині Василь Конько розповів, якою буде програма відпочинку дітей. Буде поїздки в Трускавець. Це п'ятизірковий отель, на території котрого розташовано аквапарк і великий басейн. Дітки будуть там купатися на протязі завтрашнього вже дня. Частково по 50, там, по 30 чоловік. От. Потім буде поїздка в Мукачево, замок Паланок, екскурсійна. Потім поїздка буде до Львова, ознайомлення з старовинною частиною міста. Потім буде підняття на гору Захар-Беркут. Катання на всьому, що їздить. Санки, лижі, сноуборди, квадроцикли, коні, уазики. Під час конкурсів на відпочинку діти зможуть виграти ювелірні вироби, планшети, телефони та ноутбуки, розповів Василь Конько. За його словами, на це витратили близько 250 тисяч гривень. Кошти збирали волонтери. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.